Зараз всі дуже сильно бояться цієї війни, ті, хто вдома. Для когось розуміння війни – це там, взяти автомат і бігти в поле, стріляти, чи кинути снаряд на лоток і зробити постріл. Насправді це всього-навсього відсотків 25-30 роботи, а все інше для того, щоб це зробити, проводяться надзвичайно великі заходи для того, щоб зробити перший постріл. Постріл – це бачать усі, а в першу чергу відчувають кляті москалі і орки. Але щоб він відбувся, ми повинні працювати усі злагоджено. Хто мав йти? Чи чекати було вдома, поки вони прийдуть? Ні, то взагалі не варіант. На 95% нашого підрозділу – це все мобілізовані хлопці, які по першому поклику держави встали на її захист. Я вмію працювати на екскаваторі. Бригаду купили екскаватор і мене поставили. Я працював на складі комірником. Хтось в цивільному житті з них був трактористом, комбайнером, водієм, інженером, зварщиком. Кожен з них себе знайшов тут. Тобто навики, які вони здобули, які вони мали в цивільному житті, хто працював, скажімо, фахово в тій чи іншій сфері, вони зараз досить якісно використовуються в умовах ведення бойових дій. Ми коли прийшли і нас питалися, що ми вміємо. Тоді не питалися, яка є посада, все йшло, хто що вміє, хлопці, хто чим може допомогти. Якщо воювати, бігати з автоматом, ми не знаючи дамо ради, ми того не знаємо, то в механіці ми її знаємо. Давай. Робимо для того, щоб їхати, а їхати за того, щоб щось возити. Ти все. Ремонтуємо, ламися, ремонтуємо, їдемо. Хтось мусить їсти варити, хтось мусить воювати. Кожен має свою місію, хтось мусить ремонтувати це все. А моя місія – готувати хлопцям. От оці всі вузли від довгої роботи виходять з лави. Отут виробляється, тут виробляється. Отут виробляється. А ще якщо воно погано обслужене, то тоді починаються проблеми. Ми тут для того, щоб її все вчасно почистити і підремонтувати, і щоб вона на позицію їхала в повному і справному стані. Качай. Кожну гармату знаємо як свою жінку, до кожної чого треба, до кожної який підхід брати і як з кожної поводитися. Ми забезпечуємо наші гармати снарядами, порохами, усім тим необхідним, щоб хлопці могли вдало і влучно встрелити. Забезпечення продуктами, забезпечення речовим майном, облаштування фортифікаційних споруд, бліндажів, що в свою чергу є запорукою збереження життя людей. Хто сидить в окопах, хто стріляє з пушки, а решту обслуга, то все треба обслуговувати, то все, воно ж само все з неба не падає. Їхня робота – знищувати ворога, наша робота – забезпечення. Та робота наша проста, але теж вона важлива. Монтаж, демонтаж бліндажів, різні ремонтні роботи. Працюємо на КРАЗі, 255-му, ЕОВ, екскаватор. Ми тилове забезпечення тут безпосередньо, для того, щоб забезпечити хлопців там, спереді. Хочеться водночас знати, що в нас є надійний тил вдома. Це люди, які нам будуть допомагати. Коли кожна людина займається своєю справою, все працює. Ремонтуємо здатку. Це хлопці секс. Це відверто воєнний секс. Хлопці довольні. Жалоб нема. По вухах не б'ють. Значить, все добре. Вже тепер в Болівуді будуть билися або за Андрія, або за мене, щоб я замість мітхуночок на борті знімався. А що, записують зразу? Так. Я не підготувався, ну є. Все так, я теж. Завдяки таким хлопцям все буде Україна. Або ще може бути печаль, біда. З чим?
перепустив. Бо азот вже падає менше. Допустимо. Переборон треба нести. Велика і надзвичайно потрібна робота виконується нашими хлопцями, які безпосередньо займаються ремонтом та обслуговуванням гармат. У нас одна бригада техніки, ми просто там ділимось на дві групи. Маємо виїзні ремонти, нам скидають координати позиції. Намагаємось зразу з'ясувати, яка поломка, які брати з собою запчастини, щоб зразу її на місці усунути. Підказуємо розрахункам, як краще за ними слідкувати, що робити, щоб вони менше ламалися. Давай. Ще чуть добре? Добре, добре. Стоп. Наші ремонтники, ребята, ми без них ніяк. Андрюша, Ромашка, Іванович, без них ці гармати би просто не існували. Тому що то, що дають американці, воно поки нове, воно працює. Але, на жаль, гармати зношуються і без цих хлопців нереально. Гармата є точна, гармата є ефективна і дуже ремонтопридатна. Працювати з нею – одне задоволення. Звичайно, є і такі поломки, які не в змозі усунути прямо на місці на вогневій позиції. Тоді в нас проводиться екстрена евакуація відповідної гармати. На це місце ставимо іншу гармату, а тим часом хлопці обслуговують та, яка, скажімо, вийшла з ладу. Відповідно, роботи проводяться надзвичайно масштабні. Скільки разів, скажімо, хлопці в багнюці, в морози, в сніги виїжджають. Тобто ніхто навіть жодного разу ніколи не жалівся там, що йому важко, що йому щось не підходить. Всі розуміють, скажімо, цінність своєї роботи, цінність виконання поставлених завдань. І по першій команді, це навіть без задньої думки, хлопці виконують поставлені перед ними завдання. В бригаді з 27 лютого 22 року, з першого дня назначений в ремонтне відділення артилерійського дивізіону, так і працюю всіма силами, всіма можливими засобами, наближаємо перемогу, стараємося як можемо і будемо працювати до повної перемоги. Хто зважає, що основна робота підрозділу – це іменно вогнева робота. Насправді, для того, щоб вразити противника, щоб почати вести вогонь, виконується надзвичайно велика і масштабна робота в плані логістичного забезпечення, починаючи від забезпечення продуктами, забезпечення речовим майном, облаштування фортифікаційних споруд, що собою являє там облаштування бліндажів, капонірів під вогневі точки, що в свою чергу є запорукою збереження життя людей та озброєння. Працюємо на кразі 255-му ЕОВ, екскаватор, купаємо нашим хлопцям бліндажі, купаніри. Сірекуане Айвеко, італійський старенький маніпулятор, але дуже допомагає в роботі і в службі. По максимуму стараємося автоматизувати, щоб якомога скоріше, щоб цю позицію, якомога менше техніки на позиції було, і якомога скоріше зробити роботу і поїхати. Стараємося все глибше, глибше, бо ближче до передка треба глибше. І гармату вкопати глибше, і купаніри, щоб машину не розбило. Ну, техніка в нас старенька, старенька, ламається часто, ну, але нічого, помаленьку крутимо, ладнаємо, робимо та й так боремося. Нічого, волонтери допомагають, дещо самі купляємо, і так воно є. Крутим і бриєм. Та й так, та й. На наші плечі лягає надзвичайно велика кількість інших завдань. Тобто це є і обслуговування озброєння, ремонт озброєння, обслуговування техніки, ремонт цієї самої техніки, автомобільної мається на увазі. Все більше дістану. По стику коробки Здатки, вторинної здатки, це є сальник, він потік і випускає все масло. За 1С виходить повністю масло з коробки. Якщо ти його розбираєш, ти мусиш поміняти все.
Це, каже, ти його не можеш, каже, збирати, каже, два рази на тиждень, каже, бо це простой, каже, техніки. І він тяжкий і великий. Його не так просто його звітом ти виколопати. Дай мені того хлопця. Його бути позабирав. Та я ніколи в армії не служив і не був кадровим військовим. Ну, але то нікого з нас не зупиняв. Загально ми в армії, ми стараємося бути корисними. Якщо ми не можемо бути корисними, бо ми не знаємо специфіки штурмової роботи і так далі, але роботу механізмів і любої механіки, пневматики, гідравліки, ми її знаємо. Хто знав, що буде війна? Ніхто не знав. Вночі, ввечері лягли спати, вже зрання кажуть, що воюємо. О, ти все, хто знав, що має бути війна? А сталася війна, ти пішли. Даний час міняв рульову колонку і той бояк називає глушілка. О, треба поміняти ще шланги на від бока, бо вони всі потріскані. О, попідтягувати все, ти щоб їхало. А там далі якось буде. О. Специфіка старої техніки, вона ламається. Специфіка нової техніки, вона їздить. До цієї підходить Нігрол і Солідол. А до нової техніки ти Солідол не запхаєш. І там те рідини і все. Те зовсім інакше забезпечення. Нова техніка тільки обслуговується. Так, є обстріли, є ремонт після обстрілу. Але ремонт після обстрілу – це не ремонт від того, що вона зламалася, від того, що їй 50 і більше років. Це, вона ламається від того, що воно йому 50 літ. Що від нього хотіти? Йому 50 років. Що від нього хотіти, коли в нього ті сальники виготовлені, коли мене ще не було на тому світі. Вони трошки поїздили, вони отримали нагрузки, тут ніхто не шанує. Тут не їдеш по трасі і думаєш, от у ямку обминути, тут треба з'їбатися, коли ти зробив свою роботу. Кожен день велика кількість людей, щоб ви розуміли, якщо там ведеться вогнева робота, це є 30% в загальному від всього обсягу робіт, які виконуються підрозділом. Ну і відповідно, вже коли ведеться вогнева робота, це кожен день велика кількість боєприпасів повинна доставитись на вогневі позиції для того, щоб було чим працювати. Мене звати Віктор. На даний момент я знаходжусь в такелажному відділенні. Ми забезпечуємо наші гармати снарядами, порохами, усім тим необхідним, щоб хлопці могли вдало і влучно встрелити в любу погоду, в будь-який час року. Більша частина працює в тилу, але без цього не відбудеться цей постріл. Ми повинні отримати, получити, зв'язатись, підвести, забрати рештки. І ж тоді ми працюємо як єдиний злагоджений механізм. Цим самим ми забезпечуємо нашу перемогу. В плані сьогоднішніх умов ведення війни ми стикнулися з таким, як ворожі безпілотні літальні апарати, які вражають наші вогневі позиції. Відповідно, нам довелось зробити конструкції, які могли би захищати від враження ланцетів. Тому що коли ланцет прилітає гармату, відповідно, вогнева робота продовжуватись далі не може. Це ще в кращому випадку, якщо, скажімо, немає втрат. Є різниця куди? Немає значення. Ще. Наша робота заключається в тому, щоб ми це все зібрали, зварили, приїхали на позицію, поставили, накрили сіткою. Щоб хлопці приїхали і робили тільки свою роботу, що потрібно їм. Їхня робота – знищувати ворога. Наша робота – забезпечення, щоб зберегти хлопців, зберегти зброю. Це наша задача. Я піднімаю тебе. Також у нас організована робота в плані доставки гарячих продуктів на вогневі позиції. Тобто в нас є мобільні групи, які вивозять хлопцям на вогневі позиції обіди. Добрі волонтери з Баража зробили нам таку кухню, ми їм дуже вдячні за нею. Вона, по-перше, що нічого мені не треба ніде зложати. У мене все на місці, у мене є плитка газова, електричну ми собі самі придбали.
Ми нам переїжджати, ми собі зложили, поїхали і готувати їде. Доступ великий є до всього. Хоч сам по спеціальності, я тракторист, а не повар, а кухня – то моє хобі. Я то люблю, я від того дуже отримую задоволення. На початках нам волонтери дуже возили вареники. Ото собі порахуйте на вечерю, 1800 вареників ми жарили, у нас стояло 5 чоловік біля плити. Ото я казав, доки буду жити, я то буду пам'ятати. 554! Скидай. Коли люди відпрацювали на вогневій позиції, вони хочуть відчути себе не солдатами, а людьми, хочуть помитися, хочуть відпочити. Відповідно, у нас для цього є облаштовані мобільні польові бані. Це, хлопці, є наша баня 59-го дивізіону. У нас є бойлер, у нас дві ємкості є для води, є насос, є шланги. Ми можемо підключитися, можемо набрати з цистерни, можемо набрати з крану. У нас є дві пральні машини, одна і друга. Є сушильна машина, є два вмивальники, щоб хлопці могли помитися. Три душі. Це окрема тема. Бо у нас є ще отака чудова річ для хлопців, яка називається парилка. Тут може розміститися так, щоб було дуже добре, як мінімум 4 чоловіка, як мінімум. По бажанню, скільки й залізе. Вона отаплюється дровами, от знаходиться печка, і ми палимо через неї. Далі у нас йде контурний котел. Він палиться на дровах, всередині йде, скажімо так, як в самогонному апараті, щоб було зрозуміло. І вода гріється, поступає до баків, до душу. Будь ласка, запрошуємо вас, приходьте до нас, все в нас є. В цій бригаді кожен виконує свою задачу, це саме головне. Бо є командири, які думають про те, щоб все працювало. А коли кожна людина займається своєю справою, все працює. Постріл! Коли працювали зимою, стикнулися з таким, як пункти обігріву. Починаючи від Херсонщини, коли ми були там на бойовому завданні, ми ще осінню минулого року почали облаштовувати пункти обігріву. На базі там звичайних КАМАЗів, які десь колись в цивільному житті зерно возили, а зараз вони використовуються в нас як мобільного пункту обігріву. Що надзвичайно полегшує роботу хлопців на вогневій позиції. Вони, відпрацювавши ту чи іншу ціль, мають де зігрітися, мають де відпочити. Забезпечення. Один дзвінок, 15 хвилин, і ми вже на позиції. Ми маємо працювати всі разом на один результат. Наш тилки – це наша родина. Наш тилки – то є всі волонтери, всі люди, які допомагають. Всі люди, які не кажуть, що ми тебе туди не посилали. Що ти там робиш? Ти ж не військовий. Каже, я не військовий, але я тут корисний. Що дякуємо всім. Всім, хто допомагає, всім, хто не забуває. Всі працюють. Робота, як бачите, рутинна і 90% ніякого героїзму нема. Один за одного ми тягнемо, один одному ми допомагаємо, один одного ми розуміємо, що треба, один другого слухаємо, бо ми є одна сім'я. Нашим хлопцям, які стоять там на передку, то безмежний уклін, нам, ми буваємо там, але не так часто і не так довго. Зато я дуже знаю, як їм там весело. Зряж! Постріл! Надзвичайно важливо мати технічно грамотних людей, мати хлопців, які розуміють, як підійти до будь-якої ситуації. Тобто в них сильно розвинути почуття винахідливості в різних напрямках. Що в плані ремонту автомобільної техніки, що в плані ремонту обслуговування озброєння. Цей весь досвід вони покладають для виконання завдань, поставлених перед ними. І що, в свою чергу, є запорукою успіху підрозділу.
ця фішка, це є стандартна, а цей кусочок дуже дорогий, десь порядка 500 доларів. Хочеться перемоги, хочеться, щоб всі повернулися додому. Ну це що щиро хочеться, так хлопці все є. Для життя тут все є. Треба тільки знищувати цього ворога якось. Ми хочемо мати свою країну, жити в своїй вільній країні. Це саме головне для нас. Україна потребує таких людей, які рвуть до перемоги, а не кажуть, хай хтось зробить інший. Тому ми і тут, ми прийшли сюди по своїй волі, ми будемо боронити цю країну до останнього. Ну, наша честь, наша вірність. Я хочу подякувати усім волонтерам, які зараз цей складний час допомагають і їдуть, і хочуть допомогти. Завдяки практично волонтерам ми на початку це все витягнули. І ми дякуємо їм, що вони нам допомагають по сьогоднішній день. Всім міцного здоров'я, злагоди в сім'ях, в родинах. Ну і, звичайно, якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!